Слава Ісусу Христу! Дорогі телеглядачі, дорогі брати і сестри, ми знову зустрілися з вами і знову декілька хвилин проведемо у цій духовній розмові, цій духовній бесіді. Як ніколи вона нам потрібна, тоді, коли ми знаходимося у часі Великого посту, тоді, коли уже більша половина, вже перевалило за половину Великого посту, тоді, коли ми вже казали, ай, піду в перший тиждень, піду в другий тиждень, піду в третій тиждень, прийшов в третій тиждень, а ми ще не ходили до святої тайни сповіді і святого причастя. Напевне, сьогодні ми приділимо трішечки чому увагу, а як ми маємо себе готувати до святої тайни сповіді, святого причастя, що потрібно перед тим зробити, що потрібно зробити після цього, як нам себе повести перед і після. Адже ми знаємо, дорогенькі, сповідь, чому ми кажемо, це і тайна. Тому що ми нікому про це не розповідаємо. Немає прощення священнослужителя, якщо він не доведе Боже, розкрив би чиюсь тайну сповіді. Тому це є тайна. Ми сповідаємося не священнослужителю, а Богові. А священнослужитель ж тільки є безпосередньо тим слугою, тим служителем і свідком, де після святої тайни сповіді читає молитву розрішення, яка звучить, що Господь і Бог, Ісус Христос своїм милосердям нехай простить ці гріхи твої, а я недостойний слуга Божий, прощаю і розрішаю від усіх гріхів ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа. Отже, священник є свідком цього, але сповідаємося ми Богові. Але щоб прийти до цього, дорогі мої, ми маємо, перш за все, самому щось переосмислити, зробити собі свій відрахуночок своєї совісті. Як ми прожили цей рік, бо ми кажемо, хоч би один раз до року приступити до святої дні сповіді, а це є мало, дорогі мої. Треба більше це робити. Не лише тільки перед Пасхалією, а перед великими святами. Не лише тільки очікувати від Бога це прощення, відпущення гріхів, але також і скріплювати наші сили духовні. Адже святе причастя – це є велика тайна, яка навіть незбагненна є людиною, яка навіть не може в повноті людина оспівати, що ж відбувається із цією просфорою і з цим виноградним соком, який є до приготування святої Євхаристії і який є опісля, коли вже за молитвами і служителів, і вірних, за молитвами херовими і серафими цього воїнства небесного відбувається святе перетворення в тіло і кров Господню. Але ми вернемося до сповіді, дорогі мої. Ідучи до сповіді, поміркуємо, з ким би нам потрібно було перепроситися, з ким би було сказати, друже, вибач, я був неправий. Комусь сказати, даруй мені, я не так себе повів. Сказати до своїх ближніх, я, мабуть, не був в чомусь різкий, дорогі діти, чи до дружини, чи до батьків. Якийсь своїх моментів особливостя, бо іду я до Бога. Іду до Бога, щоб перед Богом тягнути на коліна і розказати, Господи, є такі, які є, підтримуй мене, полікуй мене. Оце, дорогі мої, є свята і тайна сповіді. Але крім цього, є ще якісь зовнішні моменти. Бо ідучи в храм і до сповіді, подімося на зовнішній вигляд. Це не означає, що має бути на нас якась дорога одежа. Це не є мода, має бути скромна одежа, чиста одежа. Бо інші одежі ми йдемо на якесь святкування, театр. Інші одежі ми йдемо ще кудись. А в інші одежі ми йдемо в храм. Не надіваємо, дорога молоде, кросівки. Прекрасна половина. Не потрібно прикрашати свої губи, лице, адже це є причастя. Потрібно покрити волос свій. Покрити, тобто, голову, дорога, прекрасна половина. Я віру, мужчини, палимо папіроси. Та, мабуть, треба відмовитися, бо зранку ми маємо йти нахче, якщо ми зранку йдемо, бо ми можемо до сповіді і піти з вечора, а вже зранку до святої літургії, то пам'ятаємо, що ми йдемо нахче вже з 12 години, з вечора нічого не вкушаємо, тому що ми такий творимо коротенький піст, дорогі мої. І тому є несумісними, щоб запалити папіросу. Так само, дорогі, як після святого причастя, якщо є запивочка в церкві добра, а так вийшовши, не робімо цього, прийшовши додому, споживши якось, що Бог послав страву, ну тоді вже є так, як є.
Але ми прибираємо також, дорогі мої, своє і тіло, щоби і тілом, також і душею, прийшовши до Бога, ми отримали це прощення. Але це буде від нас залежати. Наскільки ми зможемо знайти в собі сили це висловити, я ще раз говорю, не священникові, а Богові, що і це не так зробив, і тут помилився, і посту не так заховував, і бесіду підтримував непристойну, і злихословив, і на дереві імен Господа Бога згадав, і молитву опустив домашню, ранішню чи вечірню, і полінився до храму піти. Бачимо, скільки цього є багато. Це так маленько, але так багато. Бо сповідь нам потрібна для того, дорогі, щоб очистити себе. Це так само, як одежу. Ми маємо якусь добру, милу, але проходить час, день, другий, ми бачимо, її чомусь потрібно, треба прибирати. І ми її не кидали десь на землю, не робили нічого з нею поганого, а бачимо, чомусь її прибирати потрібно. Ось так само і наша душа прагне, дорогі мої, чистоти. Адже коли ми приймалися те хрещення, нас одягнули були в біле полотно, що символізує чистоту нашої християнської душі. Спішимо, ідімо, щоб встигнути. Не відкладаємо це на завтра. Не відкладаємо, що ще в мене буде час покаятися. Може і не хватити того часу. Можемо і не дійти до того часу. А будь-якою хвилиною користаємо, щоб прийти до Бога, щоб прийти до святої сповіді і прийняти святе причастя Бога до свого серця. Тому апостол Павло говорить, ми є храмом Духа Святого, приймаючи самого Бога, який скріплює, повірте, наші сили і фізичні, і наші сили духовні. І тому причастя не треба розцінювати виключно щось один раз. Причастя, дорогі, приймаємо, щоб міцніти, щоб бути добрими християнами, правдивими християнами сьогодні, завтра, щоб казати самому собі, я прийняв Бога, я не можу вже поступити інакше, лише тільки так, як каже мені Господь. Любімо Бога, і Бог, повірте, буде любити нас. Нехай наша сповідь буде щирою, буде милою Богові, а Господь відпустить нам усі гріхи. Бо ми кажемо, Боже милосердя є надзвичайно велике, що Господь є довготерпеливий і многомилостивий. Нехай Боже благословення буде з усіма нами, нехай сила Господня буде з нами і нехай нам усім щастить. Слава Ісусу Христу!